Весна, пора городів, а вони – святе. Навіть свисткуль не зупинить заповзятих городників, таких, як у Вишетарасівці, що на Нікопольщині. Нині там гаряча пора, пораються під вибухи снарядів та ударних безпілотників, хоча за кілька кілометрів на тимчасово окупованій території Енергодару стоїть російська армія. Але попри це, картопля посаджена, городи перекопані. І кажуть, вже за тиждень другий врожай почне сходити. Проте, якою ціною і в яких умовах селяни продовжують жити, у матеріалі моїх колег. Вище Тарасівка – крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Городи селян тут у прямій видимості ворога. Але попри небезпеку та постійні обстріли, люди все ж засаджують свої ділянки. Обстріл почався десь коло 9-ї години. Продовжився він хвилин, мабуть, 40. Пані Лариса порається на городі з 8-ї ранку. На час, коли лунали вибухи, ховалась. Зараз, каже, поки російська армія зробила перерву, знову вийшла на грядки. Зараз я сажу цибульку. От. Скільки? Та от зараз виберу з ящичка. Ну, вже я засадила величезний шматочок, то зараз буду продовжувати садити кущівочку. Не дивлячись на те, що тут постійно обстріли, і тут зона бойових дій, і в нас взагалі отут територія берегу, що ми можемо попасти під обстріли кожної хвилини і може прилетіти, але життя продовжується, ми садимо. Городи вже практично засаджені, кажуть у селі, а картопля вже от-от і сходитиме. Майже 50 соток бульби висадив і пан Юрій. Воно тут прилітало, і там дача прилітала до кума. Потім взяли сапочку, картошку пересадили, панове, і все. Ту, що повикидало, і панове росте. Повикидали через вибухи, так? Да, ну, порозліталася, пособирали. Нікопольщина вже майже 2 роки під ворожим обстрілом. З часу, коли російська армія окупувала Енергодар. Селяни кажуть, торік обстріли були меншими, нині ж до артилерії додались і безпілотники. Їх ворог запускає до десятка на день лише по Вишетарасівці. Скільки вони там? Разів 10 стрельнуть, втихли. В їх обід. Пішли обідати, ми їх садимо. У них вечеря. Постріляли перед вечерею, пішли вечеряти, ми опять садимо. І так кожен день. Скажіть, а чого не виїжджаєте? Що вас змушує, скажімо, куди, так сидіти? А куди нам їхати, скажіть? От куди їхати нам? Хто нас жде? Тут все своє. Ну. І собака моя. Він не кусається. Він десь обійшов. А як він обстрілів? Боїться, він самий перший в погрібі. На тепер у Вишетарасівці проживає близько 2000 населення. Третина через обстріли виїхала. Дуже небагато залишилося будинків, які зовсім не постраждали в селі. Тобто дуже небагато. Кожен хоч трохи якимось там уламком, там вікно розбило, там чи щось десь, хоч трохи. Щоб сильно постраждало, то це, звісно, відсотків вже, мабуть, до 20. Люди все одно огороди зорали, заволочили. Зараз, дякуємо благодійникам, отримали дуже багато насіння. Близько 1000 наборів насіння городини вже отримали селяни. Помідорки, бачу, редиска, кукурузка. Ну, думаю, зільнушки багатенько. Капусточка, бурячочок. Отримала свій пакунок і пані Наталія. Вона багатодітна матір. На велику родину має великого города, більше 10 соток. Каже, саджати потрібно усього і побільше, а його не накупишся. Зекономить бюджет точно, тому що дають дякую. А от наскільки, ну, сподіваюся, хватить, щоб зекономити. Ну, чесно, не скажу по бюджету, тому що зараз ціни ростуть кожну минуту. Огород усі у мене тільки 6 соток, я садю 6 соток. Що вже засадила? Ну, що засадила? Чим? Картошку посадила. Посадила для пчол фацелію посіяв. Бачимо. Пані Тетяна веде нас на город. В руках тримає пакунок з кукурудзою. Говорить, саме для неї лишили кілька грядок. Садю між кабаками, між огурцями. Вони причиняють огурці і кабаки, і тоді все добре. Селяни сподіваються на дощове літо, як і минулого року. Бо кажуть, після того, як обміліло Каховське водосховище, у спекотні дні бувають перебої із водою, а відтак із поливом. Все треба палити по чуть-чуть. Шлангу протягну, як буде вода, трошки побризаємо. Ну, бо надіємося, дощ буде. Дуже надіємося. Загалом жителі села налаштовані оптимістично і навіть запрошують приїздити до них на полуницю. Кажуть, вона на Нікопольщині найсмачніша. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.